Щойно завершились переговори державного секретаря США Джона Керрі та Верховного комісара ЄС з питань зовнішньої політики та політики безпеки Кетрін Ештон. Одна з головних тем переговорів – криза в Україні та координація дій США та Європи щодо підтримки України. Ми дуже розчаровані, що Росія не виконала прості і зрозумілі зобов'язання, досягнуті в Женеві, заявив Джон Керрі. За його словами, Україна почала виконувати свої зобов'язання зразу. Державний департамент США у вівторок заявив, що спроби сепаратистів провести на сході України референдум 11 травня є повторенням кримського сценарію і спробою незаконно розділити Україну. Речник державного департаменту Джен Псекі заявила, що жодна цивілізована країна не визнає такого референдуму. У Держдепі кажуть, що майбутнє України належить громадянам України, а вибори 25 травня повинні бути проведені. Міжнародна спільнота має підтримати Україну у тому, щоб всі могли взяти участь у мирних виборах, додала речник Держдепу.